За картою сейсмічного районування СР-98, така карта, Закарпатська область відноситься до території 7-8 бальних землетрусів. Вважається, що останнім статистика показує, що такі відчутні землетруси відбуваються на території Закарпаття декілька. Від двох, але останнім часом, як ми бачимо, у 2015 році, це липні, 19 липня, коли було зареєстровано серію землетрусів, тільки наша станція зареєструвала 70 землетрусів. Їх, ті станції, які знаходяться ближче до епіцентру, це було в Тячівському районі, зареєстрували цих землетрусів місцевих більше. Їх було 6 таких, які люди відчували, були деякі пошкодження там, маленькі такі тріщини і так далі. Що свідчило, що це землетруси досить такі потужні були, до 5-6 балів. На цього року ми не зареєстрували жодного відчутного місцевого землетрусу, незважаючи на те, що сейсмічність взагалі землі це є, і реєструємо, наша станція дозволяє реєструвати землетруси, які проходять в різних куточках землі. Це таких активних, як Японія, Китай, Середземноморський пояс. Дуже багато землетрусів, які приходять до нас з Румунії, з відомого району Вранча. От недавно, коли був землетрус, який відчували, вся Україна відчувала це, який відбувся Вранча. На жаль, ми його не відчували. Прекрасно, що ми його не відчували. Справа в тому, що ми знаходимося по одну сторону Карпат, а Вранч знаходиться, будемо говорити, з південною частиною. І тому енергія, вона не затухла. До нас через цю карпатську систему воно затухла ця енергія, і ми її фактично відчували. Ну, за винятком того, що сейсмічні станції вони записали цю подію. Таких відчутних землетрусів і було декілька маленьких поштовхів, але то ми знаємо, що на території Закарпаття є декілька таких очагових зон, які періодично, з періодом там 20-30 років, починають активізуватися, але ці землетруси вони не є сильними. І останні наукові дослідження показують, що більшість із них це є все-таки, я введу новий термін, наведені землетруси. Це землетруси, які готуються, поштовхи, які є результатом підготовки землетрусів, наприклад, тої ж Карпатської системи. Вранча, Балкани, Польща і так далі. Тобто ці землетруси є відгуком тих геомеханічних процесів. Наші землетруси не є глибокі. Це є 5-10 кілометрів, і вони не можуть представляти такої загрози для населення. Закарпатські землетруси – це своєрідний тип землетрусів. Вони не сильні, вони, магнітуда їх маленька. І є багато землетрусів, от таких, яких прописуємо сітка Карпатського регіону, не прописуються іншими сейсмічними станціями. Тобто більш такі потужні, вони прописуються. А оці маленькі землетруси малої енергетичного класу, вони можуть і не прописатися. І тому важливість цих геофізичних станцій в тому, що саме ці станції, вони їх реєструють, а значить показують наявність таких сейсмотектонічних процесів, проявом яких є землетрус. Більшість землетрусів відчутних, які ми зареєстрували на території Закарпаття, відбулися в період, в інтервалі підвищених атмосферних опадів. Відповідно, з цим було пов'язано підвищені рівні води в річках, а Тиса – це є основна артерія, в яку впадають інші, вона фактично є індикатором цих гідрогеологічного стану. І в цьому періоді відбувалися місцеві землетруси.